Історики, митці, науковці та державні діячі Тернопільщини сьогодні вшановують пам'ять Ігоря Герети. 25 вересня минає 77 років з дня народження відомого українського археолога, мистецтвознавця, поета, викладача і громадського політичного діяча. Творчі доробки великого галичанина репрезентували сьогодні на Всеукраїнській конференції в Тернопільському національному педагогічному університеті. Одноіменній монографії. Саме з дослідження, комплексного дослідження Ігоря Герети, дисертаційного дослідження, ця робота є першою, монографія наукового характеру саме по цій дисертації також є першою. Тобто на сьогоднішній день відкривається можливість подальших досліджень і там що з археології, що з музеєзнавства, що з громадсько-політичної діяльності Ігоря Петровича. Є маса матеріалу, який можна досліджувати, і ці всі аспекти можуть стати початком нових дисертацій по його діяльності. Сьогодні автор монографії пригадує, будучи малим, часто бачив Герету на мистецьких та громадських заходах, але й подумати не міг, що ця постать матиме такий значний вплив в його науковому житті. Він мені запам'ятався такою великою красивою постаттю, яка завжди притягувала до себе людей, бо я його ніколи не бачив самого. Він завжди з кимось ходив, тобто завжди якісь і доволі часто якісь нові люди, цікаві люди. Вірити, навіть і близько не здогадувався, що випаде така можливість написати про нього і дисертацію, і випустити монографію. Внесок Ігоря Герети в науку, історію, літературу та мистецтво важко переоцінити. Це сотні статей в енциклопедіях та періодичних виданнях України, Канади, Польщі, Росії та Словаччини. Десятки книжок Інституту національного відродження України та унікальні археологічні дослідження. Ігор Герета був особистістю різноплановою. І часом його пам'ятають просто як громадсько-політичного діяча. Я передусім його знав як археолога, історика. Людину, яка багато знала, він був надзвичайно ерудований, освічений і в різних галузях, буквально різних, і краєзнавець, і знавець мистецтва. В його надбанні є дуже багато конкретних справ, починаючи від створення художнього музею, музею Володимира Гнатюка в Велестиму, в Монастирському районі, археологічні розкопки, які він проводив в Чернелеві Руському, де він проводив більше як 25 років, проводив розкопки, які мають просто унікальне значення для історії українського народу. Про життєвий шлях, дисидентський рух, перемоги та здобутки Герети розповідає донька Ярина. Жінка переконана, якби сьогодні батько був серед нас, радів би новому становленню українців та займав би активну громадянську позицію. Він писав, що важливим є те, яка земля зродила, яка земля вигодувала. Тому ясна річ, що він би тішився тому, бачите, я сьогодні говорила про те, що Майдан був, це жорстоко, це страшно, але тато би був втішений тим, що люди встали все-таки. Він був українець, дійсно такий національно свідомий, все. От, але в нього ніколи не було стосовно інших етнічних груп чи національностей негативу. В нього були друзі всюди, і росіяни, і поляки, і євреї, і татари, і грузини. Куди б він не поїхав, де б не повернувся, в нього завжди були якісь гарні стосунки. Рідні, знайомі, друзі та учні Герети пам'ятають його як невтомного трудівника, що докладаючи усіх сил, прагнув зберегти національну спадщину та відкривати Україну науковому світові. Я в нього вчився людяності. Герета – це в першу чергу людяність. Він ніколи не претендував на якісь здобутки життєві, але завжди мріяв про те, щоб зробити Україну іншою. Хочу сказати, що його життя – це була суцільна праця, і такого фанатичного типу людей, котрі так би працювали, багато віддавали себе Україні, мало було, в принципі, за всю історію нашої державності. Цієї осені в обласному центрі на вулиці Валовій почесному громадянину Тернополя Ігореві Гереті встановлять пам'ятник з ініціативи та за кошт його друзів та учнів. Я думаю, що ця пам'ять буде підтримана тим пам'ятником, який невдовзі має появитися на вулиці Валовій, де ми не один раз ходили з ним. І він буде стояти на Бруківці своєю знаменитою торбою.
Ось, і люди, які навіть його не знали, будуть пам'ятати, по крайній мірі, що це був Герета. Особистість феноменальна, бо справді його сьогодні бракує.